Аварія сталася близько 8 години вечора в суботу в місті Березне. На дорозі не розминулись водій мотоцикла марки «Вайпер» та автомобіля LDV-400 «Конвой». На місці події слідчо-оперативна група встановила, що 22-річний житель районного центру, керуючий мотоциклом марки «Вайпер», рухаючись центральною вулицею міста під час обгону, не зумів уникнути наїзду на автомобіль під керуванням 35-річного березнівчанина, який рухався попереду та виконував поворот ліворуч. Очевидці аварії говорять про те, що водій автомобіля, заїжджаючи до супермаркету, просто не вімкнув поворот ліворуч, тож мотоцикліст врізався у нього. Мотоцикліст отримав тілесні ушкодження, був госпіталізований до Березнівської центральної районної лікарні, однак після надання допомоги був відпущений додому. За результатами медичного освідування обоє водіїв були тверезими. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поки триває досудове розслідування, транспортні засоби, які потрапили в аварію, доставили на територію Березнівського відділення поліції.